В департаменті житлово-комунального господарства Луцької міської ради прогнозують, що ремонт дороги на вулиці Липинського можуть зробити вже до середини жовтня. Дорога знаходиться в катастрофічному стані і ремонт її досить складний. Це вулиця Липинського. Дорога тут, можна сказати, відсутня. Одні ями, глина, пісок та бур'яни. Поблизу розташований дитячий садочок та недобудована 27-ма школа. Навчальний заклад зажив слави школи Довгобуда. Його будівництво розпочалося ще у 2011 році. За спорудження школи відповідає управління капітального будівництва Волинської обласної адміністрації. На сесії ж депутати Луцької міської ради проголосували за перенаправлення 10 мільйонів гривень з будівництва 27-ї школи на ремонт вулиці Липинського та зливової каналізації. Депутати довго сперечались, перш ніж прийняти таке рішення. Окремі були проти, мовляв, спочатку потрібно добудувати школу. Однак інші заперечували, через бездоріжжя в негоду дітям до науки буде не добратися, а саму школу постійно затоплюватиме. А ви були на місці, бачили, що рівень ґрунту, на якому побудована школа, на 70 сантиметрів нижче рівня ґрунту, на якому побудовані поруч багатоквартирні житлові будинки. Ви розумієте, що вода стікає і вода підмиває фундамент, і будівля просто осідає. Чи ви не розумієте цього? Я думаю, що вам би варто було поспілкуватися з забудовником, який нам зізнався, що так, дійсно, тут є проблеми із зливовою каналізацією. Нам треба будувати зливову каналізацію, а вона коштує не 100 тисяч гривень. Тобто будівництво школи поспіхом може призвести до того, що в майбутньому виникнуть проблеми із фундаментом. В результаті можуть утворюватися тріщини. Так, як це сталося з садочком, розташованим поблизу. Саме тому 10 мільйонів, за які виникла суперечка, треба використати по-хазяйськи. Ви розумієте, що це все, що я назвав, що необхідно дофінансувати до будівництва школи, це порядка 80-90 мільйонів буде сьогодні кошторис, не 49. Тому що спортивний зал, тому що зливова каналізація, тому що обладнання, тому що меблі і багато іншого. Ми можемо ці кошти сьогодні, 10,5 мільйонів, виділити на школу, нехай. Але ви ж розумієте, що цих коштів не вистачить, щоб відкрити і запустити школу в цьому році. А й ми пропонуємо реальну альтернативу, господарську, нормальну пропозицію. Виділити ці кошти на ремонт вулиці Липинського. Якщо гроші не освоїть, то дорогу можна буде зробити лише в наступному році влітку. А за умови, якщо буде перевиконання бюджету, то можливе і дофінансування будівництва школи. Директор департаменту житлово-комунального господарства розповідає про те, що 10 мільйонів, які перенаправила Луцька міська рада, повністю покриють капітальний ремонт вулиці Липинського. Взяти, що туди треба ще будуть довозити дітей, зробити нормальний, без нормального під'їзду, немає логіки робити, запускати школу. Тобто в нас готовий проєктна кошторисна документація на капітальний ремонт вулиці Липинського. Там є проблеми із зливовою, і зі всім, але даний проєктно-кошторисна документація їх вирішує. Тобто там перехват води, дороблення, там, скажімо, окремих місць, де підтоплюються будинки, також освітлення, влаштування повністю освітлення по всій протяжності вулиці Липинського. Тобто всі ці проблеми вирішуються. Це вкладання дороги, основи, це неможливо робити зимою. Тобто ці роботи треба робити зараз. Бо самий найкращий час для будівництва доріг все ж таки літо. В осінній час також можна робити, але такі роботи, де основу закладають дороги, то бажано робити все ж таки в літній період, коли менше дощів і так далі. Отож, поки депутати-політики будуть сперечатися, у Луцьку збудують дорогу, а там, можливо, і фінансування на саму школу виділять. Марія Петручик, Костянтин Кіц для новин на часі.